Марія Коновал разом з чоловіком вирощують лохину. 6 років тому сім'я розпочала свою справу. Вибирали щось між ягодами, так як я люблю дуже ягоди, от, і мені подобається. Подобається, як росте рослинка, як вона в подальшому себе почуває. І мене це дуже зацікавило. Жінка розповідає, що догляд за ягодами триває цілий рік. Починаючи з теперішнього часу, це є, починаємо зараз, будемо обрізку робити. До морозів ми прополювали. Після того, як ми обріжемо, наприклад, вже це буде травень-червень місяць, ми починаємо прополку. Після прополки це все слідкування за тим процесом, щоб це його покосити. Ну все, тут постійна робота є. Збір лохини триває з липня до вересня. Якщо тепло, ми швидше починаємо збір, відповідно, і швидше закінчуємо. Але буває так, що все в середині сезону може бути погодні умови, наприклад, там холодніші. Тобто ми почали, наприклад, з 4 липня і можемо закінчити аж 10 жовтня. Цьогоріч Марія зібрала майже 4 тонни лохини. Жінка каже, що інколи виникають труднощі з електроенергією. Тому вона подала заявку на грант у інвестиційну програму та отримала $22 000 на купівлю сонячних панелей. У нас тут взагалі нема світла і ми використовуємо на полив мотопомпи. Мотопомпа – це 15-20, а то й 30 літрів на день використання бензину, тому що вони на бензині працюють. Наше господарство, я вважаю, перспективне, але не таке багате на даний час, щоб витратити таку суму на реалізацію того проєкту, тих сонячних панелей. Вони нам потрібні, тому що, ви самі бачите, це необхідність. Як і Марія, грантами можуть скористатися мікро та малі виробники в галузі овочівництва, садівництва, рибництва, виробництва молока та його переробки. За словами заступниці директора департаменту агропромислового розвитку Людмили Гончаренко, програма побудована на співфінансуванні. Заявники також вкладають власні гроші до своєї грантової заявки. Щоб взяти участь, потрібно, перше, бути зареєстрованим у Державному аграрному реєстрі. Заявка подається через Державний аграрний реєстр. На початок подається лише аплікаційна форма, яка є зовсім не складною. Є малі гранти і великі гранти. Малі гранти – це гранти, які будуть надаватися до $10 000. Гранти надаються в перерахунку на гривню. Кошти перераховуються на рахунок бенефіціарів в гривневому еквіваленті. Є гранти великі – до $25 000. Людмила Гончаренко каже, подати заявки для участі у другому етапі можна до 31 січня. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.